Голова – предмет темный і исследованию не подлежит. Саме такий висновок наприкінці 20-го століття зробив герой радянського кінофільму «Формула кохання». Однак чернігівські медики нарешті отримали змогу спростувати цю тезу. На базі обласної психоневрологічної лікарні з'явився найсучасніший енцефалограф, за допомогою якого можна правильно діагностувати не лише епілепсію, а й встановити індекс неуважності, який зумовлює гіперактивність у дітей, і навіть виявити найбільш проблемні зони у аутистів. Гіперактивні діти, зачастую їм ставлять діагнози, в тому числі психіатричні, а там нет нічого такого, а доказательна медицина відсутствує в этом полі. И мы хотим это как бы нарушить. В нескольких странах мира уже это работает, тема. И мы тоже приступили. Мы будем проводить обследование. Все это мы делаем в рамках программы президента «Все для детей», которая, в общем-то, охватывает в том числе и сферу медицины. Кілька невеличких вимірювальних пристроїв та два комп'ютери зі спеціальним програмним забезпеченням дають можливість медикам побачити чистий, без так званих артефактів або побічних реакцій, сигнал мозку. А це запорука створення правильного нейропротоколу подальшої реабілітації. Особенно то, что вот касается новых методов, которые мы планируем внедрять по объективизации диагноза синдрома нарушения внимания с гиперактивностью у детей, это как бы сам правильный, красиво поставленный диагноз. Ну, для профессионалов, для медиков понятно, это объективный, хороший диагноз. Но самое главное, эффективное лечение, что от этого получает ребенок или что от этого получают его родители. Вот тут становится вопрос во втором этапе об эффективности лечения. А невдовзі між Чернігівською обласною психоневрологічною лікарнею та Санкт-Петербурзьким інститутом мозку людини будуть підписані договори про співпрацю, тож мешканці області зможуть отримати ще й консультацію провідних фахівців галузі. Не тільки діти, і взрослі будуть мати можливість отримати сучасне електроенцефалографічне обслідування з в консультациями онлайн, телемедицина с профессорами, ведущими специалистами города Петербурга, Киева, Харькова, будут проводиться лечащий врач, больной, и на той стороне будет специалист, консультант, профессор. А у планах лікарів відкриття кабінету з реабілітаційним обладнанням, яке б змінило сам принцип лікування так званої гіперактивності у дітей. Такий метод успішно застосовується в розвинених країнах Європи та Америці. І не має побічних ефектів, на відміну від фармакологічних препаратів. Приборы биологические обратной связи как раз позволили это делать безмедикаментозно. Там есть определенный курс, он тоже есть, ну, там необходимо минимум 20 сеансов занятий, от 20 рекомендуется до 40. Но в чем там преимущество? То есть если ребенок научается управлять ритмом своего мозга в том ракурсе, в котором это ему необходимо, то это у него остается на всю жизнь. Не через полгода, как надо с медикаментами, не через год. Этого повторять не надо. Бывают случаи, которые приводятся после черепно-мозговых травм, после тяжелых каких-то инфекционных заболеваний, что у ребенка возвращается синдром гиперактивности, но достаточно буквально 2-3 сеансов, он вспоминает это состояние, и это уходит. По завершенню сертифікації в Україні відповідного обладнання реабілітаційний кабінет з'явиться не лише в амбулаторному відділенні обласної психоневрологічної лікарні, а й в стаціонарному, що наблизить Чернігівщину до реалізації завдань президента по забезпеченню громадян якісними медичними послугами. На сьогоднішній день питання реформування медичної галузі вноситься як пріоритетне для держави. І президент України Янукович наголошує на цьому, що на місцях ми маємо все зробити для того, щоб послуги, медичні послуги надавалися якісно і в повному обсязі. Сьогоднішні роботи цього кабінету – це яскравий приклад тому, що в області здійснюються відповідні заходи. Такими маленькими кроками ми йдемо до того, щоб все-таки наблизити і зробити медичну галузь нашу відповідно якісно і належним чином давати ці послуги. Загалом в області здійснюються і інші заходи, саме розмежування первинної, вторинної медицини. Втім, реформування медичної галузі – турбота не лише медиків, а й усіх гілок влади, наголошує керівництво області. Саме тому у 2014 році, згідно з прийнятим обласним бюджетом, на галузь охорони здоров'я передбачається спрямувати більше 430 мільйонів гривень, що майже на 7% більше, ніж торік.